Ось уже ми й дійшли до фіналу другого сезону проекту Холостячка. І як не дивно, в минулому випуску проект покинув Тарапата. Його вже не буде у фіналі. Ви можете собі уявити. А за кого ж тоді вболівати? Напишіть у коментарях, хто тепер ваш фаворит. Ну і звичайно, в Анонці СТБ все переплутали, все перекрутили і показали не так, як буде. По перше, в Анонці першим показали Свічкарєнка. Типу це з ним буде поїздка. До пустелі, але ні, вона буде з Дмитром. Це й його руки, і його ось обличчя на фоні піску. Ну, хто б це помітив? Це можна помітити тільки якщо так робити розбір анонсу. А от якраз морські пригоди і будуть з Ромою Свічкаренко, а польоти будуть за дворним. Екстрим він збільшує закоханість. Також обов'язково у фіналі покажуть, ніби в холостячки був він тим з кожним із учасників. А, взагалі то не з кожним. З двома. Тому що першим вилетить Свічкарєнка, а в фіналі буде Задворний і Дмитро Шевченко. А ви як гадаєте, напишіть у коментарях.